Автопригон вітає вас. Ось тільки що купили Mazda 6, 2.0 дизель. Машинка під замовлення для клієнта. Дуже гарний колір, титанові диски. Машинка з Німеччини. Ось ще маємо оригінальні номера, даже стоять. Машинка дуже сподобалась своїм салончиком. Дуже гарний салончик. Дуже гарний також технічний стан, підвіска, коробочка, моторчик, все працює на відмінно. Машинка завтра буде проходити техогляд, ставитись на мотовський облік і відправлятися в Україну своєму щасливому власнику. Якщо когось щось зацікавило, звертайтеся в групу Автопригон, надамо консультацію, підберемо для вас гарне якісне авто.